на порядок денний. Дня депутата виноситься одне питання. Гарантії соціального захисту населення, порядок призначення пільг та субсидій. Дуже актуальне питання на сьогоднішній день, тому я надаю слово даному питанню секретарю Наталії Борисовні, заступнику начальника управління праці та соціального захисту районної державної адміністрації. До мікрофона. А він не включить. Якщо субсидія не призначалася, якщо в складі сім'ї є не працююча людина, то на сьогоднішній день субсидія призначається всім без винятку, окрім тих, у кого з прописаних членів сім'ї була покупка більше, ніж 50 тисяч. Тобто, якщо в складі сім'ї є люди, які не працюють, вони мають право на отримання субсидії. Для них застосовується прожитковий мінімум 1218 гривень. До сукупного доходу членів сім'ї входять всі виплати, окрім одноразових. Це отримання матері родження, на усиновлення, одноразова виплата на народження дитини, тобто на поховання. Одноразові виплати вони не враховуються. Всі інші виплати враховуються в сукупний дохід сім'ї. Субсидія призначається на природний газ і на тверде паливо, в залежності від того, чим опалюється будинку. Якщо в будинку є такі люди, які прописані, але фактично не проживають, сільщада зазначає в довідці, що прописаний, але не проживає, складається акт обстеження, після того складається акт обстеження нашим державним соціальним інспектором, і ця людина не враховується при нарахуванні сукупного доходу. Однак, якщо в складі сім'ї є люди, які проживають, але не прописані, склад сім'ї цієї не береться, тому що з ним необхідно заключити договір оренди. Тобто, якщо біля вас проживає донька з дядьком, дядь не прописаний, він не враховується для нарахування субсидії. Якщо є якісь питання, я відповім вам на ваші питання. В загальному я вам розповіла. Будь ласка, чи є запитання до Наталії Борисовни? Питання такого плану. От є люди одинокі, які тими роками їм соціальні працівники оформляли субсидії. Зараз їм обов'язково звертатися чи тим людям, які будуть казати такі престарілі, не можуть їхати так далі. Чи може ви автоматично їхати? Значить, ті особи, які минулими роками отримували у нас субсидії, нами зроблено запит на сільські ради для отримання довідки про склад прописаних. І запити зроблені на РЕС і ГАЗ для отримання довідок, якими послугами вони користуються, тільки членів сім'ї і фактичне використання. Тим людям ми самі перерахунок. Ходити до нас не треба, здавати документи не треба, ми це все опрацьовуємо самі. І ще скажу, що дохід береться за попередній рік, заповняється заява-декларація, за попередній рік заповняються всі доходи, і всі запити інші ми робимо самі. Однак є трошечки затримка з сільськими радами, довідки про склад сім'ї трошечки затримуються. І є затримка з газовим господарством. Там іде дуже велике розходження в кількості членів сімей. Якщо у господарстві прописано четверо, а на момент проведення газу було, наприклад, двоє, народилось двоє дітей, приписалися вже хтось. У нас трохи йде затримка, ми робимо копії довідки про склад сім'ї, подаємо газове господарство, вони нам виправляють і передають повторні довідки. І це йде трошечки з затриманням. Якщо зрештою у нас немає проблем, ми дали нам повністю
військовий і самітний не працює, то зараз у нас є трошечки затримочка. Ще що можу сказати? Можу сказати, що якщо людина має бажання, вона може не тільки до 12 місяців записати заяву декларацію, але при подачі усіх необхідних документів, тобто довідка про склад сім'ї, вони мають право подавати документи за півроку. Тобто, якщо є довідка про зарплату, про стипендію, пенсії ми самі вибиваємо, то ця людина може звернутися з доходами до попередніх півроку. І є такі в проєкті, що будемо брати доходи взагалі за 3 місяці, але поки цього ще не затверджено на даний час. Ще є якісь питання? Розумі. Якщо головою двору вважаєте батько, а газовий лічильник там на себе, на кого? Це хоче за нього це діє? Воно йде на голову двору, а ми будемо, ви будете писати акт, ми відповідно, дві акт, що син прописаний там і проживає, і лічильник на ньому. Да, не власник, але є власником книжечки на газ. Ну, субсидія призначається голові двору. А скажіть, яка сума доходу пускається на сім'ю? Тут немає такого. Це в пільгах іде сума доходу. Тут в залежності від кількості прописаних, від квадратури, приміщень, від факту використання газу, іде розрахунок окремо на кожного. Ну, у кожного господарства це є індивідуально. Я на зареєстрованому не проживаю, вона проживає в окремому місті. Ми даємо декларацію, що разом з декларацією, що він не проживає. Він там, на початку 15 року приходив у село і тут вже працює там. Давайте так, ми не є, ми будемо робити записи на додаткову, ми це все будемо робити, але це все буде затримка. Якщо людина написала, що є пенсія, питань немає, то є допомоги, питань теж. Субсидії податкову, так? Да. Податкова, ну, просто це вже в процесі процедури цієї і той період, поки... Я виявила наступне, що податкова подає від приватного підприємця інформацію не про чистий дохід, а про оборону. Так? Так це чи ні? Да, да. Це є питання, ми зробили запит на наш департамент і зробили запит на Міністерство праці, це... Не ми перші ці питання подаємо, тому що люди здають валовий дохід, а фактичний він може бути набагато менший, але поки ми чекаємо роз'яснення. Скажіть, будь ласка, скільки звернулося жителів району до вас уже на сьогоднішню дату за зверненнями про отримання субсидій? За спрощеною системою у нас на сьогоднішній день є 1920 прийнятих заяв. І до 1 травня у нас є 1700 прийнятих, які ми зобов'язані перерахувати. То загальна кількість 3200 з лишнім заяв. Але по підрахунках у нас є 25 тисяч господарств. Тобто ці всі люди практично підуть вересень-жовтень місяць. Бо на літо зараз у кого є доходи, практично субсидія виходить нульова. А на жовтень місяць, на зимовий період, субсидія буде доволі велика. Ще є запитання до Наталії Борисівни? Немає запитань? Все зрозуміло.
Я рахую, що в цій ситуації хочу звернутися до керівників територіальних громад, до депутатів, особливо до депутатів-мажоритарщиків, про те, що до вас звертаються ваші виборці, до вас звертаються сельчани. Будь ласка, роз'ясніть порядок надання субсидій і те, що необхідно звертатися, мабуть, майже всім для того, щоб отримати субсидію, особливо мова йде про зимовий період. Якщо немає більше запитань, дякую, Наталія Борисівна. Про пільги, будь ласка. Дуже буквально пару хвилин своїми словами. Постанови Кабінету міністрів України від 4 червня 2015 року номер 389 іде обрахування пільг по доходам. Тобто, врахування пільг буде з урахуванням сукупного доходу на одного члена сім'ї. Якщо сукупний дохід на одного члена сім'ї перевищує 1710 гривень, пільги будуть зняті. Але пільги залишилися інвалідам війни 1-ї, 2-ї, 3-ї групи, учасникам бойових дій, чорнобильцям 1-ї, 2-ї категорії, вдовам чорнобильців 1-ї, 2-ї категорії, пенсіонерам Служби безпеки України, ветеранам військової служби, ветеранам органів внутрішніх справ, їхнім вдовам, інвалідам військової служби і вдовам інвалідів військової служби. Це ці категорії, до яких не застосовується оцей податкова пільга 1710 гривень. Всі інші пільговики, пройшло злиття баз пенсійної і нашого ЄДАРПу. Якщо перевищення доходу, тобто в нас є база ЄДАРП, єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків, де занесені всі члени сім'ї. Якщо, наприклад, у чоловіка і дружини пенсія перевищує 3420 гривень, є 3425 гривень, пільги як діти війни, вони не будуть мати права. Так само і учасники війни, так само вдови померлих. Але ми попрацювали з почтою, дякую їм велике спасибі, вони роздали всім нашим людям району такі повідомлення, у кого пішло перевищення доходів і кому необхідно звернутися до нас для уточнення. Тому що, якщо люди отримують пенсії по лінії воєнкомата або міліції в Чернівцях, у нас немає цих даних. Ми їм робимо запит на Чернівці, дають нам відповідь. Робимо перерахунок, обраховуємо, і якщо людині положена ця пільга, ми її відновлюємо нашими списками, подаємо в організації надавачів послуг. Є в нас багатодітні сім'ї, де є люди молоді, вони працюють, вони можуть бути підприємцями, їм теж роздані ці повідомлення, вони до нас звертаються, подають весь пакет документів для розрахунку, і ми, якщо в них виходить до 1710 гривень, до цієї податкової соціальної пільги, робимо також, включаємо їх у список і подаємо організаціям, надавачам послуг. Трошечки в нас, якщо раніше у нас було, все управління працювало на субсидії, то зараз у нас управління розділене, бо ми працюємо і на пільги, і на субсидії. Ну, така склалася ситуація, люди працюють від 8 до 8 вечора. Така в нас трошечки. Є запитання до Наталії Борисівни стосовно пільг? Немає? Якщо немає запитань, дякуємо вам. Все, я вам теж вдячна. Значить, шановні колеги, перш ніж ми перейдемо, перейти безпосередньо зразу до сесії, але враховуючи кількість присутніх депутатів, мабуть, декілька слів все ж таки скажу про той закон про вибори до місцевих рад, який прийнятий. Він не вступив у законну силу, але деякі моменти, уже ті, які, звичайно, прийняті, я би хотіла довести до вашого відома. Значить, відповідно до нового закону про місцеві вибори, зменшена кількість депутатів. Якщо говорити про наш район, Хотинський район, де більше 50 тисяч виборців, то склад майбутньої районної ради буде складатися з 50 депутатів. Що це означає? Це означає, що район буде поділено Центральною виборчою комісією, створено 50 виборчих округів. Значить, система пропорційна з відкритими списками. Що це означає? Означає це те, що кожна політична сила буде висувати на кожен округ чи не на кожен округ свого представника. Значить, за результатами голосування, за результатами тих голосів, які наберуть кандидати у депутати районної ради, складається відповідно рейтинг тої чи іншої політичної сили. І відповідно це те нове,
що я рахую дуже позитивним, коли складалися політичними партіями списки, включалися до списків, ну, це вже оцінку давати ми не будемо на сьогоднішній день, але списки фактично тих, хто стане депутатами районної ради, складає виборча комісія. Тобто за результатами, якщо навіть партія подала список, і у списку Іванов під номером 4, то якщо він на виборах набрав меншу кількість, чим той, хто стоїть після нього у списку сьомим, то відповідно перше місце займе той, хто набрав більший відсоток по результатах виборів. Нове, що введено, це те, що обов'язково 30%, ну, кажуть всі, що присутність жінок, так? Оскільки жінки мало представлені в представницьких органах, то зрозуміло, що не менше 30% у списку мають бути жінки. Це така вимога до всіх політичних сил, які братимуть участь у виборах. Вибори призначені на 25 жовтня цього року, тому скоро вступить уже в силу виборча кампанія. Бажаю всім колегам успіхів, тих, хто планує і бачить себе у складі майбутньої районної ради. Нас очікує до кінця, мабуть, ще максимум 2 сесії, якщо говорити реально. Тому велике прохання зосередитися і вирішити ті питання, які ще відносяться до компетенції цього скликання. Наразі оголошується перерва на 5 хвилин, і після того приступаємо до роботи сесії.
місцеве самоврядування в Україні. Сьогодні скликано засідання 38-ї сесії районної ради 6-го скликання. До складу Хотинської районної ради входить 63 депутата. На сесію прибуло 36 депутатів, що складає більше половини складу ради. Сесія є повноважною, тому оголошую її відкритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує ми, браття, у своїй сторонці. Душою тіло ми положим за Шановні колеги, на сесію запрошувалися депутати обласної ради, голова районної державної адміністрації, перший заступник голови районної державної адміністрації, керівники структурних підрозділів районної державної адміністрації, начальник районного управління юстиції, голова Хотинського районного суду, начальник Хотинського районного Чернівецької області, уповноважений Служби безпеки України у Хотинському районі, начальник Хотинської об'єднаної державної податкової інспекції, окремі керівники установ організації, також представники засобів масової інформації. Більшість запрошених прибула. Для ведення і поточної роботи сесії є пропозиція обрати секретаріат в складі 3 чоловік та лічильну комісію в такій же кількості. Є заперечення? Немає. Тут ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Приймається. До складу секретаріата вношу пропозицію обрати Чорну Людмилу Іванівну, Баратинського Андрія Анатолійовича, Руснак Яну Іванівну. Інші пропозиції будуть? Немає. Якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Приймається. До складу лічильної комісії вношу пропозицію обрати Тодосічука В'ячеслава Івановича, Гончара Ліну Олександрівну і Занчуковського Івана Семеновича. Інші пропозиції будуть? Немає. Ставлю на голосування дану пропозицію. Прошу опустити. Немає. Приймається. Я попрошу секретаріат та лічильну комісію зайняти свої місця в залі. Шановні депутати, з 26 квітня 2015 року введено в дію закон, нагадую, про обов'язок повідомлення депутатами районної ради про наявність реального чи потенційного. Відповідно до частини 2 статті 35 закону України про запобігання корупції, у разі виникнення реального чи потенційного конфлікту інтересів у особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, прирівняної до неї особи, яка входить до складу колегіального органу, вона не має права брати участь у прийнятті рішень цим органом. Статтею 59 прим. Цього закону України про місцеве самоврядування в Україні передбачено, що голова районної ради, заступник, депутат районної ради бере участь у розгляді, підготовці та прийнятті рішень радою, щодо яких у нього наявний конфлікт інтересів за умови самостійного публічного оголошення з
засідання Ради, на якому розглядається відповідне питання. В протоколі фіксується заява особи, у якої є наявний конфлікт інтересів. Звертаю увагу депутатів, членів лічильної комісії, про те, що в табличці фіксації результатів голосування по кожному питанню додано графу, які необхідно вказати прізвище і ім'я побажаних депутатів, які отримуються від голосування без наявності конфлікту інтересів. Шановні колеги, на минулій сесії районної ради ми приймали ряд звернень до президента України, також до народного депутата і до Міністерства соціальної політики. Нам надійшли відповіді, які я хочу оприлюднити. З приводу нашого звернення щодо нагородження загиблих наших земляків Пилихатого В'ячеслава Максимовича та Гарбуза Олександра Валентиновича, надійшла відповідь. У відповідь на звернення депутатів Хотинської районної ради Чернівецької області повідомляємо, що президента України від 4 червня 2015 номер 311 за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, високий професіоналізм, вірність військовій присязі старшого прапорщика Пилихатого В'ячеслава Максимовича та старшого солдата Гарбуза Олександра Валентиновича нагороджено орденами за мужність 3-го ступеня посмертно. З повагою, заступник голови адміністрації президента Тарану. Також надійшла відповідь Міністерства соціальної політики України. Міністерством соціальної політики розглянуло звернення депутатів Хотинської районної ради щодо оформлення документів по здійсненню догляду за інвалідом першої групи або особою, яка досягла 18-річного віку. Повідомляємо, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 26.07.1996 року номер 800 підвищення розмірів державної допомоги окремим категоріям працездатній особі, що місячні компенсації встановлюються. Непрацюючій працездатній особі, яка доглядає за інвалідом першої групи, а також за престарілим або за особою, яка досягла 80-річного віку. На сьогодні одним з головних завдань уряду є удосконалення системи соціального захисту населення. Повідомляємо, що ваші пропозиції будуть розглянуті при опрацюванні змін до стандарту надання послуги з призначення щомісячної компенсаційної виплати непрацюючій особі, який затверджено наказом Міністерства соціальної політики номер 158. Водночас Міністерство соціальної політики висловлює вдячність депутатам районної ради за небайдужість до захисту батьківщини та підтримки інвалідів першої групи або особи, яка досягла 80-річного віку. Також надійшла відповідь народного депутата України Бурбака з приводу ремонту вулиці Шевченка села Владична. Наступного змісту. Ваше звернення щодо капітального ремонту дороги вулиці Шевченка села Владична Хотинського району спрямовано до Служби автомобільних доріг Чернівецької області для включення зазначеного дорожнього полотна до переліку доріг, які потребують капітального ремонту у 2015 році. За моєї безпосередньої участі в третій декаді липня 2015 року заплановано проведення виїзної наради Служби автомобільних доріг Чернівецької області для визначення необхідного обсягу робіт. Про результати вирішення даного питання вас повідомлю додатково. Додатково хочу додати, що вчора відбулася розмова з керівником Служби автомобільних доріг в Чернівецькій області Гахом Ігорем В'ячеславовичем, який повідомив про те, що виїзд буде заплановано в один з цих трьох днів. Середа, четвер, п'ятниця, і буде запрошено тих депутатів, які підписали це звернення. Шановні депутати, попередньо відбулися засідання постійних комісій районної ради, на яких розглядалися питання порядку денного сьогоднішньої сесії. Проект порядку денного і регламент сесії розглянуто на засіданні президії районної ради, роздано вам на руки. Тому є пропозиція прийняти його за основу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу проти? Немає. Утримався? Немає. Приймається. На засіданні президії районної ради прийнято рішення рекомендувати сесії районної ради виключити з порядку денного 38-ї сесії районної ради 6-го скликання наступні питання. Про хід виконання комплексної програми розвитку культури Хотинського району на 2014-2016 роки та про хід виконання програми розвитку туризму Хотинського району на 2014-2015 роки. В зв'язку з тим, що зазначені питання не розглядалися профільними постійними комісіями, в зв'язку з відсутністю начальника відділу культури Марка в Мусті, ставлю на голосування пропозицію президії районної ради про виключення з порядку денного цих двох питань. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Хто проти, немає.
У кого є ще зміни та доповнення до порядку денного? Будь ласка, депутат Марцинкевич. Хоче, можливо, скористатися правом депутатського запиту. Будь ласка. Депутат Романюк, Ніна Дмитрівна. Будь ласка. Добрий день, депутати, шановна президія. В мене є таке депутатське звернення до нашого очільника області Фіщука Олександра Георгійовича щодо розширення нашого національного природного парку Хотинський. Якщо з вашого дозволу, я знаю. Будь ласка. Шановний Олександре Георгійовичу, національний природний парк Хотинський створений указом президента України номер 56/2010 від 22.01.10 року. Парк створений з метою збереження цінних природних та історико-культурних комплексів, проведення науково-дослідницької роботи по вивченню природних комплексів та їх змін в умовах рекреаційного використання, створення умов для організованого туризму, відпочинку та інших видів рекреаційної діяльності, відродження місцевих художніх промислів, проведення екологічної освітньої виховної роботи. На даний час територія Хотинського відділення – НПП «Хотинський» складає 277 гектарів земель лісового фонду з вилученням та 214,7 гектарів земель лісового фонду без вилучення. Земля розміщена у важкодоступних місцях Дністровського каньйону, що в свою чергу унеможливлює впровадження в експлуатацію об'єктів туризму, відпочинку, інше. Відповідно до законів України про природно-заповідний фонд України, про загальнодержавну програму формування національної екологічної мережі України на 2200-2015 роки, про основні засади стратегії державної екологічної політики на період до 2020 року, а також приведення території НПП «Хотинський» до вимог Міжнародної спілки охорони природи, та з метою подальшого розширення туристичної інфраструктури, ефективного використання природних ресурсів, створення рекреаційних об'єктів Хотинщини, ми, депутати Хотинської районної ради, звертаємось до вас з проханням сприяти розширенню території Хотинського відділення Національного природного парку Хотинський. Наукове обґрунтування необхідності розширення Національного природного парку Хотинський. Я прошу підтримати дане звернення, щоб включити його в порядок денний. Ставлю на голосування питання про включення. Питання про включення до порядку денного сесії. Звернення, яке оприлюднила депутат Романюк Ніна Дмитрівна. Прошу голосувати. Прошу. Хто проти? Приймається. Дякуємо. Дякую. До слова хочу додати, що головою обласної державної адміністрації вже створена робоча група з вивчення цього питання, до якої включено керівників виконавчої та представницької влади району. У кого ще є, хто хоче ще скористатися правом депутатського запиту, звернення? Будь ласка, депутат Марцинкевич Володимир Афанасійович. Шановна Тетяна Іванівна, шановні колеги депутати, запрошені. На сході нашої держави триває велика вітчизняна війна українського народу проти російських загарбників. І, на жаль, в цій війні гинуть найкращі представники Хотинщини. Всі ви знаєте, що понад місяць тому вся Хотинщина ховала сержанта 80-ї аеромобільної бригади Олександра Боднарюка. Ця людина загинула смертю справжнього героя,
здійснивши понад 16, як говорять його побратими, командири, 16 рейсів в аеропорт на допомогу кіборгам. Він віз туди зброю, він віз туди ротацію, він віз туди харчування, назад забирав поранених і, на жаль, загиблих теж його побратимів. В самий жаркий такий момент, коли атакували цей аеропорт чечени, там були різні представники Російської Федерації, його машина була поломана, і конвой пішов без нього. Він сам поремонтував, став з розбитої машини, зняв запчасті, поремонтував ту машину і пішов, тому що просили про допомогу. І він доїхав, привіз ці боєприпаси, привіз поповнення і назад віз поранених наших бійців, на жаль, попав під обстріл і героїчно загинув. Тому я хочу, щоб ми найперше вшанували хвилиною мовчання пам'ять цього героя. Хочу від вашого імені, щоб ви підтримали, звернутися до очільника нашої держави Петра Олексійовича Порошенка з таким зверненням. Шановний Петре Олексійовичу, на Сході вже другий рік триває антитерористична операція, де найкращі сини України ціною власного життя захищають єдність і цілісність держави. На жаль, горе не оминуло і Хотинщину. Шестеро наших земляків загинуло від рук сепаратистів, російських терористів під час збройної агресії північного сусіда. П'ятеро з них нагороджені посмертно державними нагородами. Враховуючи проявлений героїзм, мужність та патріотизм, просимо вас нагородити посмертно добровольця Боднарюка Олександра Васильовича, 14.09.79 року народження військовослужбовця 80-ї окремої аеромобільної бригади, який загинув в січні 2015 року, захищаючи Донецький аеропорт. Віримо, що держава не залишить осторонь процесу увічнення людей, які загинули в боротьбі за свою землю, мирне майбуття України. Звернення прийнято на 38-й сесії Хотинської районної ради 6-го скликання, 21 липня 2015 року. Прошу ставлю підтримати. На голосування питання про включення до порядку денного звернення до президента України. Прошу голосувати. Шановні депутати, у кого ще є бажання звернутися з депутатським запитом чи зверненням? Будь ласка, депутат Тодосійчук В'ячеслав Іванович. Шановні колеги депутати, шановний головуючий, депутатський запит прокурора Хотинського району, якщо це в його повноваженнях, то йому, якщо ні, то передресувати повноважній службі, яка би могла відреагувати на цей депутатський запит. Реагуючи на численні звернення фермерів-садівників про зацікавлені візити до них працівників відділу міліції з економічними злочинами, які мають на руках списки господарств, з якими би вони хотіли спілкуватися та вилучати документацію про господарську діяльність. Я, як депутат районної ради, в одній особі і фермер, хотів би знати, на якій правовій підставі вищезазначений відділ міліції цікавиться діяльністю за 2012-2013 роки товаровиробниками району, які мають у своїх бухгалтеріях акти Державного контрольно-ревізійного управління,
коли мораторій Кабінету міністрів на перевірки ще не закінчився. Із 2012 року фермери дотації від держави не отримують. Чи не пора покласти край цим несанкціонованим перевіркам, тим самим дати можливість і не заважати вести господарську діяльність товаровиробникам, які і так ледь-ледь зводять кінці з кінцями? Без державної підтримки, на відміну від своїх конкурентів поляків, де державна підтримка Європейського Союзу дуже вагома. Якщо ми будуємо демократичне суспільство і рухаємося в Європу, то таке ганебне явище, як несанкціоновані безглузді перевірки, мали би відійти в минуле. Тому що товаровиробник сільськогосподарської продукції є платником податків і суб'єктом створення робочих місць. Нам треба зараз більше дощу, ніж таких перевірок, так би чесно сказати. Тому прошу, якщо це не компетенція, бо тому що це була служба з економічними злочинами з області, тому, можливо, це не компетенція районного прокурора. Тому... Будь ласка, Володимир Михайлович, можете прокоментувати цей депутатський запит. Значить, тоді ставлю на голосування питання про прийняття знову рішення про хід виконання районної програми запобігання дитячій бездоглядності та захисту прав дитини в Хотинському районі на період до 2016 року за основу. Є зміни та доповнення? Шановні колеги, є зміни та доповнення? Немає. Якщо немає змін та доповнень, давайте в цілому. Пропозиція проголосувати. Прошу підняти руки, голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про хід виконання програми залучення інвестицій в економіку та соціальну сферу Хотинського району на 2014-2015 роки. Слово зазначеного питання надається начальнику відділу з питань розвитку управління проєктів та залучення інвестицій виконавчого апарату районної ради Гущаку Олегу Васильовичу. Прошу. Шановні депутати, Хотинський район вже багато років співпрацює з програмою Європейського Союзу і програмою ООН. І вже третій рік поспіль ми впроваджуємо мікропроекти. Що стосується впровадження мікропроектів, в минулому році у нас був по селі Заражани впроваджений мікропроект. Інноваційні енергоефективні заходи в НВК села Заражани, влаштування системи опалення, встановлення піролізного котла на біомасі. Загальний бюджет цього проєкту склав 299 тисяч, і плюс до цього ще були залучені додаткові кошти районного бюджету. Значить, загальний бюджет склав десь 50 тисяч гривень. Ще було три мікропроекти вуличного освітлення, це місто Хотин, село Рукшин і село Крутенькі. Загальний бюджет склав понад 200 тисяч, це по вуличному освітленні. В цьому році ми будемо впроваджувати 4 мікропроекти, включено місто Хотин, це утеплення фасаду садка біля військомату, влаштування системи опалення в селі Крутенькі, садок. І ще буде включено для впровадження село Клішківці. Там буде встановлено котел для опалення лікарні.
Попередньо вже можна сказати про суми, які будуть залучені. Це загальний бюджет по селу Крутенький буде складати 339 497 гривень. По місту Хотин це буде 502 823 гривні. Село Ширівці 336 219 тисяч гривень. Відкритим залишається питання по селу Клішківці. Сума ще поки невідома, виготовляється проектно-кошторисна документація. От така. Значить, єдиним питанням, що у нас залишається дефіцит коштів, то що кожен проект він потребує співфінансування. Дефіцит коштів по селу Ширівці складає 35 тисяч і по селу Крутенькі 48-150. Попередньо домовлено, що ми будемо звертатися до обласної ради, щоб вони надали субвенцію районному бюджету для того, щоб ми профінансували ці проекти. Дякую, Олег Васильович. Є запитання, будь ласка? Є запитання до Гущака Олега Васильовича? Немає запитань? Будь ласка, хто бажає виступити з цього питання? Немає бажаючих. Я хочу вас проінформувати про те, що, в принципі, ми про це вже вели розмову. Прикро, але факт, який на сьогоднішній день є, це те, що ті проекти, які ми виграли у всеукраїнському конкурсі, майже на 500, на півмільйона, призупинено фінансування цих проєктів на сьогоднішній день. В зв'язку з відсутністю коштів, ну, будемо мати надію, що, можливо, відновиться фінансування. Це чотири проекти, які також були розроблені, і над ними працювали відповідні фахівці. І хочу також щиро подякувати керівникам територіальних громад, які беруть участь, брали участь і беруть участь на сьогоднішній день в реалізації інвестиційних проєктів, тому що це насправді є дуже клопітка і важлива робота. Будь ласка, хтось бажає виступити з зазначеного питання? Будь ласка, Тимчук Григорій Макарович. Шановний головуючий, шановні депутати, питання, яке сьогодні слухається, я вважаю, одне з найважливіших і актуальних. Мені приємно, що районна рада являється, будемо говорити, на передових позиціях по залученню інвестицій, які можна залучити. І приємно, що ми вийшли на міжнародний рівень. Це дуже непросто, але дякувати Богу, що ця робота продовжується. Я сьогодні хотів би декілька слів сказати про залучення інвестицій в економіку і в розвиток нашого району. Авторитет, який ми маємо по тих негативних явищах. Я вважаю, що залучення внутрішніх інвестицій – це єдиний поки реальний шанс, який би міг би щось змінити. Безумовно, що просто так це не робиться. Мені прийшлося пройти всі стадії залучення зовнішніх інвестицій від початкової стадії, коли пошуку інвестора, і до завершення самих об'єктів. Безумовно, що залучити можна тільки того, хто хоче, хто любить цей свій, допустимо, цей район. Як правило, це інвестори, це люди, які мають успіхи в бізнесі, мають кошти, і вони ще родом з того району, тоді вони стараються щось і зробити. У нас таких прилетів багато є. На щастя, у нас теж є один наш земляк, якого і тут донедавна була родина, і він теж любить свій район. І працюючи ще головою раду, я років 10 тому його почав схиляти до цієї роботи. Ну, хочу поділитися враженням, що для того, щоб залучити інвестора, по-перше, повинна бути довіра до влади. Якщо довіри до влади немає, ні один інвестор ніколи не прийде, він каже, це мені не треба, це. Якщо влада не хоче, цього не буде. Були проблеми в цьому питанні, нам вдалося їх повирішувати. І коли вже я пішов на пенсію, то він мені сказав, ти хотів, якщо хочеш, давай, я буду, займайся. Рішили ми з ним таких три інвестиційні проекти зробити. Це побудувати готельно-туристичний комплекс, побудувати ферму на 1500 голів дійного стада і цех по випуску мінеральної води в селі Шилівцях. Я вам хочу сказати, що я колись одного разу був на міжнародній інвестиційній форумі, який був в Чернівцях, і там були іноземці,
І от один австріяк казав, що ви знаєте, ви просите інвестиції у свій регіон. Ну, але при тій корупції, яка у вас є, дуже важко. Ні один інвестор ризикувати не буде. Він не є нищий і не хоче віддати все. Але у вас є ще більша одна біда. У вас сильніша бюрократія. Він казав, що по бюрократії Україна була на 139-му місці, і вище України був Узбекистан. Я, прийшло вже років 10 після того, хочу сказати, що бюрократія в нас сильніша. Страшно. Фактично вона повністю нівелює всю роботу і прагнення тих людей, що зробити добре. Приведу такий приклад. Готельно-туристичний комплекс, який ми задумали будувати, це дуже красивий об'єкт, хто побачив. Прекрасне місце. Але оформляли ми документи більше 3 років. Я не можу винити нікого з наших служб. Наоборот, я думаю, що і Гарбуз, і Грудєцький робили все можливе, але вони безсилі перед тими умовами, які поставлені перед інвесторами. Розумієте? Ну, не треба казати, що тільки хтось винен там на рівні. Треба сказати, що ми самі винні. От маленький приклад. Коли оголошується конкурс на приватизацію цієї земельної ділянки, я в міській раді казав, що візьміть на контроль це питання, розробіть умови конкурсу, щоб не було ніяких халтур. Да-да, буде все добре. Я ще раз наголошую, що да-да, буде все добре. Коли проходить конкурс, за день до подачі тої участки появляється підставна особа, яка виграє цей конкурс. І, звісно, що наш інвестор уходить в сторону і каже, махну рукою, все, робити більше не буду. Я говорю тоді міському голові, слухайте, я ж вас просив. Там ми не думали таке, ну як же, ну ми думали. А оказується, там підставна особа, прийшла собі людина, підприємець якогось села. Коли він вже підключив сюди СБУ і правоохоронні органи, оказалося, що у нього 9 місяців взагалі не платить податки, як підприємець. Подарив хтось йому тут джіпа, він приїхав гонорово, пішов. І потім, коли лишається там за 3 місяці, треба заплатити було більше 600 тисяч у бюджет міської ради. Він за 2 тижні дзвонить інвестору і говорить, ви б не купили у мене право на оцю землю, я вам перепродав всі документи. Він каже, що я з жуликами справу мати не буду. Знову нам прийшлося тоді в районній раді переконувати, просити, щоб він ще раз погодився на цей конкурс. А міській раді, просто до любій раді, коли розробляється такий конкурс, просто написати було один пункт. Хай він при подачі документів на конкурс вказав би своє фінансове становище. І там було б все понятно. Чи це аферіст, чи він може. Ну, говорили, почали працювати ми. Безумовно, що пройшло дуже багато часу. І, ви знаєте, час настільки стрімко біг, і ситуація почала змінюватися, і інвестори у нас вже пішли справи фінансові погані. На сьогодні я хочу сказати, що ми побудували цей об'єкт, накрили його черепицею, стоїть питання поставити вікна, і, напевно, далі питань вже не буде, тому що потягнути фінансово він просто не зможе. Крім того, у нього другі ситуації помінялися, і на нього у Києві попередня влада наїхала, що там забрали пару бізнесу. Але я хочу сказати одне, що якщо б оцей об'єкт ми почали будувати хоча б 2 роки раніше, у нас був би сьогодні прекрасний об'єкт, повністю завершений, це я відповідаю авторитетно. Бо знаючи то фінансове становище, яке було тоді. Далі. Слідуючий об'єкт, який ми побудували, це хотіли ферму у Керсницях поблизу траси. Ну, там питання відпало зразу, тому що місцева влада не змогла вирішити питання виділення землі. Значить, ну, я тут не буду розказувати. Розказувати, це дуже вимагати. Деякі ні, а деякі ні. Слідуючі об'єкти збудували цех мінеральної води. Працювали з ним. Цех прийняти експлуатацію, випустив першу партію продукцію. Але теж хочу сказати, що документи ми оформляли більше 3 років. Ну, маленький приклад. Рішень сільської ради для того, щоб відкрити було цей об'єкт, треба 7 рішень сесії сільської ради було. Якщо взяти, що раз у квартал проводити рішення сесії, це 21 місяць. Правда, робилося скоріше. От. Але теж є проблеми, так далі. Я до чого це веду? Сьогодні дуже багато говориться про те, що є зміни до Конституції, питання про децентралізацію влади. Тетяна Іванівна, вивши казати, той, хто думає, що йти, нам треба буде, ну, як сказати, вивчити гарно,
Що дасть та децентралізація? Якщо ця децентралізація дасть можливість районові на місці самому вирішувати ті питання, які вирішують себе в кабінетах, і коли ти приходиш до них в кабінет, він на тебе дивиться тупо в очі, от, чуть ли не каже, от, а казати нема, що, бо, тому що той далеко, то якщо це питання не буде вирішуватися у нас в районі, нам буде дуже важко. Я хочу вам сказати, що за ці 5 років, які я працював з цим питанням, найстрашнішим для мене було питання, коли я виходив в місто чи в село, мене питаються, на роботу приймеш? На роботу мені зробиш? Саме найголовніше людям сьогодні – це дати роботу. І якщо у нас не буде змінена політика в питаннях цих інвестицій, ми просто-напросто не зможемо рухатися вперед, але без руху вперед, ви розумієте, до чого це все приводить. Тому мені б хотілося, що ті депутати, які будуть, щоб вони використовували, ті будуть обрані, використовували все можливе, щоб захистити себе від, в майбутньому від цих всіх недоліків, які сьогодні є, і всі знають їх. Я думаю, що ми ще, районна рада, ще недостатньо попрацювали питання, нам треба було збити на сполох постійно. Я вважаю, що нам треба більше звернень робити для того, щоб в тій же Верховній Раді, і в тим же Кабінеті Міністрів, в тій же Президент читали їх хоча б, і знали ці факти, що робиться. От. Але, на жаль, дивлячись на перспективи, які є, і прагнення, які були, дуже жаль, але я їх поки що таких радужних не бачу. Навіть ту ж мінеральну воду, випустили біля 20 тисяч бутилок, віддали в реалізацію, пробитися на монопольний ринок – це щось страшне. Далі, для того, щоб взяти якісь заключення по якомусь там, ну, що потрібно, то треба їхати в Одесу, тут би Андрій міг сказати, так ідеш, з тобою говорить в кабінеті, а потім визивають чув себе на вулицю. В кабінеті не може говорити, розумієте. Далі, щоб отримати якийсь дозвіл, допустимо, на випуск окремої продукції, треба не менше 6 місяців, щоб отримати всі ці бумаги. Питається, який інвестор захоче. Для інвестора головне – це час, тому що час – це гроші. А взагалі, я ще рахую, що те, що робить районна рада в цьому питанні, воно нормально. У нас були і досвід. Хоча якраз ми, коли були делегацією в Польщі, стаття нема делегації, були ми на багатьох підприємствах. На мене вразив найбільше один приклад. Ми були на одному кар'єрі, і з того кар'єра є мощніше на всю Європу виробництво будівельних сумішей. Мощніше, я такого не бачу, розумієте, мені кажеться, там декілька сіл. Ну, коли ми вже так розговорилися, я підійшов до власника, то два брати. Кажу, скажіть мені, хлопці, скільки ви затратили часу на оформлення всіх документів від початкової ідеї до початку робіти? Він каже, місяць. За місяць все було вирішено. Ви згадайте той об'єкт, який ми дивилися. Це просто не віриться. Ну, я не знаю, чи в нас буде якийсь просвіт у всіх головах наш, і не брехуй на низу, що так жити далі не можна в питаннях інвестицій. І з другої сторони, мені здається, що якщо би керівництво району, керівництво області взяло би під особистий контроль хоча б окремі інвестиційні проекти і провело їх за руку від початку до кінця, може би був якийсь толк. Тому що сьогодні то, що говорив то Сичук, то мелочі, мабуть, хоча вони впливають. Але ми з вами знаємо, і по масштабах області були об'єкти, які мали би бути чудові, але ми знаємо, що вони прогавлені були, тому що не зацікавлені. Тому я бажаю, щоб у нас проявилося те відчуття, що ми тут є господарі на цій землі, і щоб ми не були байдужі до цієї проблеми, до всіх цих проблем. Ну і на майбутніх виборах, тому що буде таких людей більше, які зможуть реалізувати те, щоб мало реалізуватися для людей, які це отак жадібно чекають оцих всіх змін. Дякую за увагу. Дякую, Григорій Макарович. Користуючись нагодою, хочу також подякувати Григорію Макаровичу, тому що завдяки саме його ініціативі у районній раді був створений профільний відділ, який і на сьогоднішній день рахується одним з кращих на теренах області і займається реалізацією інвестиційних проєктів, зокрема проонівських проєктів на теренах нашого району. Хто ще бажає виступити, будь ласка? Немає бажаючих? Немає. Ставлю на голосування питання про прийняття за основу проєкту рішення з цього питання
І якщо немає змін та доповнень в цілому, будь ласка, є зміни та доповнення до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування пропозицію за основу і в цілому. Прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про звіт головного редактора редакції районної газети Потемкін-Кільськова Тетяни Єдник про стан фінансово-господарської діяльності та управління комунальним майном на звітний період. Будь ласка, Тетяна Єдник. Можна питання? Надійшла слухати це питання в режимі питання відповіді. Будь ласка, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти, утримався, немає. Будь ласка, питання відповіді до Тетяни Ігорівни. Ну, я можу додати до цього трошки песимістичніший прогноз, на рахунок чого. Ну, я би хотіла вам зазначити, от назвати цифри. Я про це вже говорила на початку сесії, про те, що зараз у нас сільські бюджети, вони фінансово набагато спроможніші, ніж, скажімо, наш районний бюджет на сьогоднішній день. В бюджеті розвитку сьогодні, в бюджеті розвитку району, тобто це кошти, які можуть витрачатися на капітальні видатки, а всього нуль. Так, Марина? Ті кошти, які були, ми розподілили. Але я би хотіла сказати, наприклад, що бюджет села Атаки на 17 липня перевиконав надходження на 244 тисячі 700 гривень. Називаю далі. Села Данківці перевиконав на 17 липня на 188 тисяч 400. Бюджет села Клішківці на 423 тисячі 280 гривень. Бюджет села Недобоївці на 410 тисяч. І бюджет села Рукшин на 316 тисяч. Я думаю, що ці цифри красномовно говорять про те, що в районі, в принципі, є кошти. Проблема в чому? Проблема в тому, що це кошти сільських громад. Для того, щоб їх ми залучали і була надана субвенція районному бюджету, потрібна згода сільських громад в особі депутатів сільських рад. Будемо старатися виїжджати на сесії, пропонувати, просити. Але я вам хочу сказати, що це робиться не до того. Ну, ви самі розумієте, що сьогодні громада має свої першочергові завдання. Тому питання утримання комунального майна, на жаль, цікавить в другу чергу, а не в першу. Будь-яку громаду. Ми маємо до цього також віднестися з розумінням. І тому я думаю, що ми створимо все ж таки комісію, яка прийме правильне рішення, все ж таки не залишаючи, як кажуть, і не закриваючи тему про надання субвенції на ремонт цього приміщення, оскільки це орган, який створений районною радою і працює в інтересах громад району, не залишаючи цю пропозицію, водночас виробити іншу пропозицію щодо можливого переміщення редакції. Варіант. Це все, що я можу сказати. Це треба питання вивчити, тому що на сьогоднішній день, якщо реально говорити, площа 187,5 квадратних метрів займає наша редакція. За цим стоять не тільки метри, за цим стоять комунальні послуги, опалення. Ви це прекрасно. Тобто це ті видатки, які сьогодні несе наша редакція. Тому це питання розгляду. Я думаю, що ми створимо все ж таки комісію з фахівців, залучимо тих, кого потрібно. До слова хочу сказати, що той кошторис, який був зроблений 3 роки, так, Тетяна Юрна, складає на сьогоднішній день 250 тисяч. Ну, ви розумієте, враховуючи ріст цін, то ця сума подвоїться, якщо це по мінімуму. Тому така потреба в коштах. Ну, будемо сподіватися, що ситуація покращиться, а такі ситуації на сьогоднішній день є. Будь ласка, є ще запитання до Тетяни Юрійовни? Немає запитань? Будь ласка, прошу присідати. Ставлю тоді на голосування питання про прийняття за основу проекту рішення зазначеного питання. І якщо немає... І якщо немає змін та доповнень, є зміни та доповнення до цього проекту рішення? Немає. В цілому, будь ласка, за цю пропозицію прошу голосувати. Утримався, немає. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Проект
Редакції районної газети «Хотинські вісті». Слово зазначеного питання надається голові профільної постійної комісії Марцинкевичу Володимиру Афанасьовичу. Будь ласка. Шановні депутати, на комісії, на профільній комісії розглядалося питання про продовження контракту нині діючого головного редактора. Звіт про комісію, звіт про діяльність річний ми тільки що розглянули. І тому комісія зробила такий висновок про призначення головного редактора редакції районної газети «Хотинські вісті» відповідно пункту 3.9 положення про порядок призначення на посаду та звільнення з посади керівників об'єктів, які належать до спільної власності територіальних громад сіл та міста району, рекомендувати сесії призначити Коваль Тетяну Іванівну головним редактором редакції районної газети «Хотинські вісті» з 01.09.2015 року і доручити голові районної ради Кравецькій Тетяні Іванівні укласти контракт з головним редактором у відповідності до положення пункту 3.9 терміном на 3 роки. Прошу підтримати такий виступ. Будь ласка, чи є запитання до голови профільної постійної комісії? Немає запитань? Хто бажає виступити з цього питання? Немає бажаючих? Будь ласка, тоді ставлю питання про прийняття за основу проекту рішення про призначення головного редактора редакції районної газети «Хотинські вісті» за основу. І є зміни чи доповнення до цього проекту? Якщо немає змін та доповнень, то з тими пропозиціями, які надала профільна постійна комісія, в цілому прошу голосувати за таку пропозицію. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Рішення прийнято. Дякуємо. Наступне питання порядку денного про звіт начальника Хотинського комунального районного бюро технічної інвентаризації Богайчука Ігоря Євгеновича про стан господарської діяльності та управління комунальним майном за звітній період. Будь ласка, Ігор Євгенович, просимо вас. Надійшла пропозиція слухати питання в режимі запитання і відповіді. Будь ласка, у колеги є запитання до Ігоря Євгеновича. Маєте питання? Немає запитань. Хто бажає виступити з цього питання? Немає бажаючих? Немає. Якщо немає бажаючих, ніхто не хоче виступити, ставлю на голосування пропозиції. За основу. І якщо немає змін та доповнень в цілому проекту рішення щодо звіту начальника Хотинського комунального бюро районної технічної інвентаризації Богайчука Ігоря Євгеновича. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Прошу опустити. Прошу опустити. Немає. Наступне питання порядку денного про призначення начальника Хотинського комунального бюро технічної інвентаризації. Слово надається голові профільної постійної комісії Марцинкевичу Володимиру Афанасьовичу. Будь ласка. Комісія теж розглядала діяльність і стан справ в нашому бюро технічної інвентаризації. Ігор Євгенович інформував нас, тільки податків сплочено 116 тисяч 900 гривень за цей період. І тому, враховуючи те, що ситуація там стабільна, і він керівник з досвідом, працював довший час там, комісія у відповідності до пункту 3.8 положення про порядок призначення 3.9, верніше, перепрошую, рекомендувати, я перепрошую, не то висновок. Звільнити? Що? Призначити, кого призначити керівником? Богайчука Ігоря Євгеновича. Так, да, Богайчука, звичайно, на 3 роки. А, все, я при... Да. Призначити Богайчука Ігоря Євгеновича на 3 роки згідно по нашого положення, бо рік він відпрацював. З дати, бо тут вказано дату. З... Число, дату. З якого? Призначити, коли контракт? З 01.09.2015. 01.09.2015 року, так? Так. Будь ласка, чи є запитання до голови профільної постійної комісії? Немає запитань. Хто бажає виступити з цього питання? Нема бажаючих, так? Якщо немає бажаючих виступити і немає запитань, ставлю на голосування про прийняття за основу проекту рішення про призначення начальника Хотинського комунального районного бюро технічної інвентаризації. Якщо немає змін та доповнень, є зміни та доповнення? Нема. Немає. Якщо немає змін та доповнень в цілому,
Ставлю цю пропозицію на голосування. Прошу голосувати. Дякую. Наступне питання порядку денного. Про звіт начальника Хотинського районного комунального проектно-виробничого архітектурно-планувального бюро Гаврилюка Сергія Івановича про стан фінансово-господарської діяльності та управління комунальним майном за звітній період. Будь ласка, Сергій Іванович, слухаю ваші запитання, відповіді, я так розумію. Ми в такому режимі працюємо, так? Будь ласка, чи є запитання до Сергія Івановича? Немає запитань. Немає запитань? Хто бажає виступити з цього питання? Немає бажаючих. Ну, до слова я хочу сказати про те, що, якщо ви слухали, у нас питання про внесення змін до бюджету, виділяються кошти нашому бюро для того, щоб вони мали ліцензію на право виготовлення кошторисів. Це коштує 10 тисяч, то, ну, я думаю, що вони здобудуть цю ліцензію і будуть для того, щоб кошти за складання кошторисів переходили, не йшли, скажімо, в бюджети інших районів, а в наш районний бюджет, тому я думаю, що ми всі покладаємо великі надії на це. І, будь ласка, немає запитань до Сергія Івановича, так? Немає. Тоді, якщо немає запитань, проект рішення роздано вам на руки. Будь ласка, приймаємо знову зміни та доповнення. Немає змін та доповнень, надійшла пропозиція прийняти в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу? Наступне питання. Про звіт редактора районного радіомовлення «Вісник Хотинщини» Костенюка Володимира Яковича про стан фінансово-господарської діяльності та управління комунальним майном. Будь ласка, питання слухається у форматі питання-відповіді. Чи є запитання до Володимира Яковича? Немає запитань? Немає запитань. Будь ласка, хто бажає виступити? Немає бажаючих. Значить, є проект рішення, вам розданий зазначеного питання на руки. Слухався на засіданні профільної постійної комісії. Будь ласка, є пропозиція прийняти цей проект за основу. І якщо немає змін та доповнень. Будь ласка. Так. Наступне питання порядку денного. Хотинської художньої школи «Піхота» Олександра Миколайовича про стан фінансово-господарської діяльності та управління комунальним майном. Будь ласка, Олександр Миколайович, слухаю ваші запитання. Немає запитань? Немає. Немає запитань. Це питання слухалося на засіданні профільної постійної комісії, де звітував Олександр Миколайович. Є проект рішення, вірніше, хто бажає виступити? Немає бажаючих? Значить, проект рішення щодо звіту директора Хотинської художньої школи розданий вам на руки. Є пропозиція прийняти його за основу, і якщо немає змін та доповнень до цього проекту рішення, немає змін та доповнень? Немає, в цілому. Прошу голосувати за дану пропозицію. Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято. Дякуємо. Наступне питання порядку денного. Внесення змін до рішення 6-ї сесії районної ради 6-го скликання від 18.08.2011 року номер 119/6/11 про положення про оренду комунального майна, що належить до спільної власності територіальних громад, сіл та міста району. Слово з цього питання надається голові профільної постійної комісії Марцинкевичу Володимиру Афанасьовичу. Будь ласка. Ну, якщо конкретно у вас є цей проект рішення, мова йде про склад діючої, постійно діючої конкурсної комісії. Проект рішення є у вас на руках. Є якісь зауваження і чи є питання до голови профільної постійної комісії? Немає? Проект рішення у вас є, ви можете з ним ознайомитися.
Якщо немає запитань, хто бажає виступити по цьому питанню, будь ласка. Немає бажаючих. Ставлю на голосування питання про прийняття за основу проекту рішення про внесення змін до попереднього рішення про оренду комунального майна, що належить до спільної власності територіальних громад, сіл та міста району. І якщо немає змін, шановні колеги, є зміни та доповнення до цього проекту рішення? Немає. В цілому пропозиція надійшла. Прошу за цю пропозицію голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного – про затвердження положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності. Слово зазначеного питання надається голові профільної постійної комісії Марцинкевичу Володимиру Афанасьовичу. Будь ласка, Володимир Афанасьович, декілька слів. Мова йде про те, що коли проводиться конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності, мова йде про те, що ми проводимо таку оцінку в разі, якщо йде мова про оренду, а також про відчуження майна. Для того, щоб не було ніяких, як кажуть, непорозумінь і для приведення у відповідність до чинного законодавства, це буде проводитися на конкурсній основі. З цього приводу у нас є зауваження антимонопольного комітету, тому воно просто приведено до вимог чинного законодавства. Чи є запитання до Володимира Афанасьовича, будь ласка? Немає запитань? Хто бажає виступити з цього питання? Немає. Бажаючих, тоді ставлю на голосування про прийняття за основу проекту рішення з даного питання, який розданий вам на руки. Є зміни та доповнення? Немає. Якщо немає змін та доповнень, то в цілому, за основу і в цілому. Ставлю таку пропозицію на голосування. Наступне питання про надання дозволу Хотинській центральній районній лікарні на відчуження автомобіля. Слово надається голові профільної постійної комісії. Будь ласка, Володимир Афанасьович. Будь ласка, чи до голови профільної постійної комісії? Є запитання? Немає запитання. Хто бажає виступити з цього питання? Немає бажаючих? Це розданий вам проект рішення з цього питання про надання дозволу Хотинській центральній районній лікарні на відчуження автомобіля. Прийняти за основу, шановні колеги, я прошу уваги. Прийняти за основу. Є зміни та доповнення? Немає змін та доповнень. Є пропозиції? Питання порядку денного у нас про доповнення переліку об'єктів нерухомого майна спільної власності територіальних громад, сіл та міста району, які можуть бути передані в оренду у 2015 році. Хочу сказати, що за регламентом мала би бути перерва, шановні колеги. Працюємо з перервою чи без перерви? Без перерви. Трошки більше. Значить, слово зазначеного питання. Доповнення переліку надається голові профільної постійної комісії. Будь ласка, Володимир Афанасьович. Чи є запитання до голови профільної постійної комісії? Немає запитань. Значить, що стосується третьої позиції переліку, це будівля прачечної, тут, скажімо, російськомовне слово, але ми його написали саме так, тому що воно у технічній документації значиться як прачечне, це приміщення. Мова йде про те, що є дуже багато пропозицій від, скажімо, приватних структур, підприємницьких структур, про те, що вони готові. Ми про це вели бесіду на засіданні президії, на засіданні профільної постійної комісії, про те, що мова йде про впровадження енергозберігаючих технологій, тобто будівництво, реконструкція під котельню прачечної для облаштування під котельню, для того, щоб перейшла наша центральна районна лікарня на альтернативний вид опалення.
встановлення твердопалих умов. Тому хто виграє конкурс, умови конкурсу є наступні, тому що є багато бажаючих, скажімо, дійсно опалювати, перейти на альтернативні види опалення, встановити таку котельню, але наші умови наступні. Крім того, що буде встановлена така котельня в центральній районній лікарні, значить, ми пропонуємо ще дитячо-юнацьку спортивну школу нашу перевести, модульних котелень в нашій бібліотеці центральній районній, в дитячій бібліотеці. Оце ті об'єкти, які додатково йдуть якби в навантаження до таких умов. Такі умови також будуть виписані при проведенні конкурсу на оренду зазначеного приміщення. Є ще питання по цьому? Якщо немає, хто бажає виступити? Немає бажаючих? Значить, надійшла пропозиція прийняти за основу зазначений проект рішення. І якщо немає змін та доповнень, шановні колеги, немає змін та доповнень, прийняти в цілому. Ставлю на голосування цю пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити. Ви утрималися від голосування з цього питання, будь ласка. Тобто при підрахунку голосів рахуйте, один голос утримався. Рішення прийнято в такому разі? Лічильна комісія. Рішення прийнято? Дякую. Наступне питання порядку денного про передачу у позичку громадській організації Районна асоціація учасників бойових дій та учасників АТО приміщення в будівлі друкарні. Слово з цього питання надається голові профільної постійної комісії. Я прошу уваги. Ну, всім зрозуміло, про що йде мова. Це приміщення музею, яке в свій час ми передали міській раді. Ми забираємо його знову на баланс для того, щоб профільна постійна комісія вирішила подальшу долю цього приміщення, тому що воно знаходиться в дуже жахливому технічному стані. Надійшла пропозиція за основу та в цілому, якщо немає змін та доповнень, ставлю на голосування зазначене питання. Прошу голосувати, шановні колеги. Наступне питання порядку денного про доповнення плану діяльності Хотинської районної ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2015 рік.
Слово зазначеного питання надається голові профільної постійної комісії Володимиру Фнасовичу. Я скажу, вам розданий цей проект рішення на руки. Шановні колеги, я попрошу, нам залишилось дуже декілька питань опрацювати. Давайте дотримуємося тишини і будемо поважати один одного. Проект рішення передбачає, що це є регуляторним актом. Положення – це те, про яке ми вже прийняли рішення, про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності. Але згідно чинного законодавства, це рішення має увійти до плану діяльності районної ради. Це технічне питання, яке ми маємо прийняти відповідно до вимог чинного законодавства. Є запитання з цього приводу? Немає запитань. Хто бажає виступити? Немає бажаючих. Ставлю на голосування про прийняття проекту рішення цього питання за основу. І якщо немає змін та доповнень, немає змін та доповнень, немає, то в цілому. Прошу голосувати за таку пропозицію. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про звернення депутатів районної ради до голови Чернівецької обласної державної адміністрації Фіщука Олександра Георгійовича з приводу розширення меж парк Національного природнього парку Хотинський. Ставлю на голосування питання про спрямування до голови Чернівецької обласної державної адміністрації Фіщука Олександра Георгійовича зазначеного звернення. Прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про звернення до президента України про нагородження героя нашого району Буднарюка Олександра Васильовича, військовослужбовця 80-ї окремої аеромобільної бригади, який загинув в січні 2015 року. Ставлю на голосування питання про спрямування зазначеного депутатського звернення до президента України. Прошу голосувати. Прошу опустити. Прийнято. Наступне звернення, яке було озвучене депутатом Тодосічуком В'ячеславом Івановичем до начальника обласного управління внутрішніх справ Чернівецької області, до прокурора області щодо численних перевірок, несанкціонованих перевірок фермерських господарств та приватних підприємців району. Ставлю на голосування питання про спрямування зазначеного звернення депутатів Хотинської районної ради 6-го скликання до начальника управління внутрішніх справ Чернівецької області та до прокурора області. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Немає. Утримався? Немає. Питання, які виносилися на розгляд 38-ї сесії районної ради, вичерпані. У кого є зауваження щодо ведення сесії? Немає зауважень. На цьому роботу 38-ї сесії районної ради 6-го скликання оголошую закритою. Депутати районної ради Заємчуковський Іван Семенович, 7 липня.
Мацкуляк Іван Михайлович, 9 липня. Бранашко Євген Григорович, 13 липня. Баратинський Андрій Анатолійович, 14 липня. Кирікович Лідія Петрівна, 16 липня. Дарчук Анатолій Іванович, 19 липня. Марців Михайло Миколайович, 19 липня. Вчора відзначав день народження ткач Віктор Гаврилович. 24 липня. Липня відзначатиме день народження депутат районної ради Будзан Іван Миколайович. 28-го Дубчак Володимир Васильович. Також у липні місяці відзначали та відзначатимуть день народження очільники територіальних громад. Перебиковецький сільський голова Дронь Віктор Васильович 1 липня. Чепонівський сільський голова Дудка Валентина Іванівна 2 липня. Виконуючи обов'язки Заружанського сільського голови Заплітна Світлана Дмитрівна 12 липня. І Малинецький сільський голова Плаксива Зіна Юхімна 27 липня. Вітаємо всіх, бажаємо здоров'я. Я попрошу, шановні колеги, просить слова, є Володимир Гнатович, є заступник військового. Зараз я сьогодні, зараз я сьогодні. Зараз я сьогодні.